Детермінізм. І це все починається з фотонів. Ейнштейн неохоче прийшов до ідеї, що світло складається з квантів світла, які звуться фотонами. Зараз, коли ми думаємо про фотони, ми думаємо про них як про частинки. Але тоді кожен знав, що світло є хвилею. Рівняння Максвелла були дуже успішними. Тим не менш, фотоефект, робота Планка – усі вони різними шляхами прийшли до ідеї, що фотони також є частинками. Фотон або світло. Коли ми думаємо про частинку, існує дуже важлива відмінність між частинкою в розумінні Ньютона, яка є об'єктом з нульовим розміром, має енергію, точне положення і визначену швидкість в будь-який момент часу, і квантово-механічною ідеєю про частинку, яка являє собою певну неподільну кількість енергії або імпульсу, і яка розповсюджується у просторі. Отже, світло складається з фотонів, пакетів енергії. І фотон є частинкою, квантово-механічною частинкою. Не в тому розумінні, що вона, мабуть, має визначені позицію і швидкість, або ж є матеріальною точкою, але більше схожа на певний пакет, який є неподільним. Ви не можете розкласти його ще на декілька пакетів. Отже, Ейнштейн зрозумів, що енергія фотона І дорівнює h помножити на ню, де ню – це частота світла, яка міститься у фотоні. Якщо у нас є промінь світла, ми вважаємо, що там мільярди фотонів. І, відповідно, частота світла, яка пов'язана з довжиною хвилі, рівнянням частота помножити на довжину хвилі, дорівнює швидкості світла. І ви, певно, знаєте довжину хвилі, а отже знаєте частоту. Тоді ви знаєте енергію кожного фотона. У фотонів дуже маленька енергія. Ми маємо дуже малу енергію, але наші очі є дуже добрими детекторами фотонів. Якщо ми знаходимося в повністю темній кімнаті, наші очі, можливо, можуть зафіксувати як мінімум 5 фотонів, якщо вони попадають на сітківку ока. Очі – дуже добрі детектори фотонів. Те, що я хочу пояснити тут, що трапиться, якщо промінь світла наткнеться на поляризатор. Що таке поляризатор? Це зазвичай пластиковий листочок. Має пріоритетний напрямок. Представимо, що пріоритетний напрямок співпадає з віссю Х. І це буде поляризатором. І якщо я направлю світло лінійно поляризоване вздовж осі Х, воно повністю пройде скрізь поляризатор. Якщо я направлю світло лінійно поляризоване вздовж осі Y, нічого не пройде. Воно повністю поглинеться. Так працює поляризатор. Якщо ми відправимо світло поляризоване горизонтально, світло після поляризатора буде ідентичним світлу до поляризатора. Частота не зміниться, довжина хвилі не зміниться. Таке саме світло, така сама енергія. Це зрозуміло. Тепер представимо, що ми надсилаємо лінійно поляризоване світло під певним кутом альфа. Ми відправляємо електричне поле І альфа, що дорівнює І0, косинус альфа х капелюшок, плюс І0, синус альфа y капелюшок. Ми вже вивчали електромагнетизм, і ми знаємо цей вираз. Тому ми можемо сказати, гаразд,
Ти пройдеш скрізь поляризатор, тому що ти належиш пріоритетному напрямку, а ти ортогональний до пріоритетного напрямку. Отже, ця частина поглинеться, відпаде. В результаті, після поляризатора, І дорівнюватиме І0 косинус альфа х капелюшок. Це все, що залишиться після поляризатора. Тут є дещо цікаве. Ми знаємо, що енергія електромагнітного поля пропорційна до квадрату величини або ж магнітуди електричного поля. Отже, величина цього електричного поля, яка, як ми визначили, дорівнює квадратному кореню від суми квадратів цих складових, дасть нам І0, як величину всього електричного поля. Але це електричне поле має величину І0 косинус альфа. Отже, частка потужності, частка енергії скрізь поляризатор дорівнює квадрату косинусу альфа. Енергія завжди пропорційна квадрату. Квадрат цього дорівнює квадрат І0 на квадрат косинусу альфа. А для цього виразу величина дорівнює І0. І ми ділимо на І0, і косинус альфа є тим, що нам потрібно. Це буде часткою енергії. Якщо альфа дорівнює 0, ми отримаємо косинус від 0 1, ми отримаємо всю енергію 1. Якщо альфа дорівнює π на 2, світло поляризовано вздовж осі Y. Ніщо не приходить наскрізь. Очевидно, що косинус π на 2 є 0. Нічого не приходить скрізь поляризатор. Отже, частка енергії, яка проходить наскрізь, дорівнює квадрату косинусу альфа. Але давайте подумаємо, що це означає для фотонів. Для фотонів відбувається щось надзвичайно дивне. Це дуже дивне і неймовірне. Цей світловий промінь складається з фотонів. Усі вони однакові. Мабуть, мільярди фотонів, але однакових. Давайте представимо, що посилаючи світло скрізь поляризатор, мільярд однакових фотонів, ми посилаємо їх один за одним. І що ж відбувається? Ви знаєте, що має відбутися, бо розумієте класичну ситуацію. Ця частина фотонів має пройти наскрізь, і частина 1 мінус С не пройде. Не може бути, що лише половина одного фотона пройде наскрізь, тому що не існує половини фотона. Якщо це буде половина фотона, тоді буде половина енергії, а отже і інший колір. І ми знаємо, що після поляризатора колір не змінюється. Ми маємо цікаву ситуацію. Ми відправляємо мільярд фотонів, і нехай третина проходить наскрізь. Але ж фотони однакові, а проходить лише третина з них. Як таке може відбутися в класичній фізиці? Якщо ви надсилаєте однакові фотони, будь-що, що відбувається з фотоном, має відбутися з усіма фотонами. Але лише частина з них поглинається, і частина проходить наскрізь. І якщо фотон поглинається, усі мають поглинатися. І якщо фотон проходить наскрізь, усі мають проходити наскрізь, бо фотони усі однакові. І тепер ми бачимо ситуацію, коли багато однакових експериментів з однаково підготовленими об'єктами будуть давати різні результати. Це крах, це повна катастрофа. Адже ми маємо однакові фотони. При цьому частина з них проходить наскрізь, а частина ні. А отже, у нас немає передбачуваності експерименту. Це дуже наочно показує, що у випадку з фотонами ми втрачаємо передбачуваність результату. І це зводило Ейнштейна з розуму.
Він знав, що почавши працювати з фотонами, він потрапив у халепу. Він намагався вирішити цю халепу з застосуванням класичної фізики. Люди намагались пояснити це різними шляхами. Наприклад, вони казали, що фотони однакові, але поляризатор має різну структуру. Якщо фотон проходить між атомами, він проходить наскрізь. Якщо ж потрапляє у атом, то не проходить. Люди робили експерименти багато разів, і ця думка виявилась хибною. Поляризатор так не працював. Потім Ейнштейн та інші вчені запропонували ще більш незвичайне припущення, що там є приховані частки. Ми вважаємо, що фотони однакові, але фотон має деякий прихований параметр, властивість, яку ми не знаємо. Якби ми знали про цю особливість фотона, ми би могли пояснити, чому фотон проходить або не проходить наскрізь. Але ми не знаємо її, тому зіштовхнулися з ймовірностями. Тому що квантова теорія не завершена. Там присутні приховані параметри. І як тільки ми знайдемо ці параметри, ми зрозуміємо, що всередині фотонів щось присутнє. І ця властивість є різною, навіть якщо фотони однакові. Це називається теорія прихованих параметрів. Це звучить дуже філософськи, якщо ми будемо думати, гаразд, якщо ми не знаємо ці параметри, але вони там присутні, як ми можемо знати, що вони там? І Джон Белл з його нерівностями Белла показав, що це не вирішує проблему. Квантова механіка не може бути детермінованою з прихованими параметрами. В результат Джона Белла було важко повірити. Це те, про що ми будемо говорити в цьому курсі, але не дуже глибоко туди заходити. Курс MIT 8.05 говорить детально про це. Отже, наразі ми вже втратили детермінізм, тобто невизначеність. Ми можемо лише передбачувати ймовірності. Ми можемо лише припускати, чи пройде фотон наскрізь, чи ні. Ми можемо лише припускати ймовірності. В класичній фізиці ми записуємо промінь світла таким чином. Але як ми записуємо хвильову функцію фотона? Це дуже цікаво. Ми розглядаємо стан фотона як хвильову функцію. Іноді я буду називати це станом, іноді хвильовою функцією, і іноді я буду називати це вектором. Чому вектор? Тому що головні речі, які ми можемо робити з векторами, це додавати їх або ж помножувати на скаляр. І це саме те, що ми можемо робити з лінійним рівнянням. Тому ми думаємо про стани фотона або ж хвильові функції, як про вектори. І Поль Дірак придумав позначення для цього. Якщо фотон поляризований по осі Х, це буде записано приблизно так. Фотон, після чого Х і ці дужки. Ми будемо вважати, що це вектор або ж хвильова функція. І це буде описувати фотон, поляризований по осі Х. І ми зараз не говоримо, що це за вектор, але це вектор. Це не просто запис, це позначає вектор. В той же час це якийсь стан фотона. В даному випадку фотон поляризований по осі Х. Ми також при бажанні можемо мати фотон, поляризований по осі Y. Лінійність в такому випадку означає, якщо два такі фотони можуть існувати, суперпозиція теж може існувати. Може існувати стан вигляду косинус альфа фотон Х плюс синус альфа фотон Y. Де буде суперпозиція одного стану з іншим. Це буде сума, і це зватиметься стан фотону, поляризованого у напрямку альфа.
Ось так в квантовій механіці беруться фотони і порівнюються з даним рівнянням. Це дуже цікаво. Єдине що, тут відсутній І. Ми не маємо І, бо це один фотон. Коли у нас велике електричне поле, ми не знаємо, скільки фотонів там. І нам треба рахувати енергію променя, знаходити частоту, яка тут не визначена, і рахувати, скільки фотонів присутньо. Але кожен фотон в цьому промені квантово-механічно може бути представлений як ця суперпозиція. І ми поговоримо про цю суперпозицію трохи більше, бо наш наступний пункт – це суперпозиції і їх особливості. Теорія скритих параметрів провалилась, тому що Белл спробував продемонструвати її правдивість. І він зауважив, що ми можемо створити експеримент, в якому скриті параметри могли б бути застосовані до експерименту. І це задовольняло б нерівність. Якби скриті параметри існували, і світ навколо нас був би класичним, результати експерименту задовольняли би нерівність. І через декілька років, коли технології були достатньо хорошими, люди відтворили експеримент з нерівностями Белла, і вони побачили, що нерівності не працюють. Скриті параметри, які є основою нерівностей Белла, експериментально не виконувались. І ми трохи поговоримо про них, коли будемо розглядати це. Після поляризатора фотон буде знаходитись у стані фотон Х. Це завжди буде поляризовано вздовж осі Х. Це виглядає, як ця частина не проходить наскрізь, ця проходить. І дуже скоро ми побачимо, що цей косинус альфа не має ніякого впливу. Тобто, коли фотон проходить, він проходить увесь. Отже, тут не потрібен косинус альфа. Це те, що ми маємо після поляризатора.